Слава нації, вітаю на каналі Добрий Римбат. В ефірі я Сашко Добрий із відео, яке присвячене темі, яка вже колись на каналі у мене була висвітлена. Не пам'ятаю, що це було відео чи просто публікація, то запишу відео, щоб коли виникають запитання, щоб давати просто на нього пряме посилання. Перевірте, будь ласка, підписочку, і я висвітлю, чому при тому, що в підрозділі, в підрозділах, де я працюю, є інструмент, чому я прошу по людях, ну, інколи купляю з банки, інколи купляю власним коштом, власний інструмент. Якщо коротко, інструмент і речі взагалі без господаря, їх розтрощать, розламають, зіпсують і викинуть. І мені щиро болить душа, коли я бачу, як, умовно кажучи, мікроскопом забивають цвяхи. А я нічого не можу сказати. Тому що я скажу, побратиме, ну, не добре мікроскопом забивати цвяхи. А він мені скаже, гуляй лісом, це не твоє. А коли це моє, то у нього виросте гуля. А у мене не болітиме серце. І коли є задача, є робота, є машина, є залізо, я не люблю, не хочу, ненавиджу стояти в чергах, просити, чекати, шукати щось десь, потім знайти, що воно поламане, дізнатися, що воно в машині, яка на виїзді, слухати плямкання губками абсолютно нецікавих мені громадян, про якісь нескінченні не знати що. У мене є задача, є машина. Я маю піти в свій інструментарій, де все в порядку, де все систематизовано, де все доглянуте і працездатне. Взяти інструмент, виконати задачу. Крапка. Все інше, вся оця шелупонь, яка тільки псує настрій, я від неї маю бути вільний. Я в це інвестую, я на це по людях прошу, я цим користуюся, я періодично прагну показувати на каналі, як працюють ті речі, які мені люди дарують або продають на пільгових умовах. І так це працює. У речей має бути господар. Всі інші речі будуть вилюблені і виконані. Безальтернативно. Так я працюю. Дякую всім долученим до моєї роботи. Так, справа у нас спільна, а відповідальність індивідуальна. Інструмент індивідуальний у тих, хто свою роботу любить і ставиться до неї належним чином. Головне, пам'ятаємо, наша українофілія недостатня.